Із Хмельницького центру поводження з тваринами «Притулок» взяли собі для господарства 6 собак – 3 дорослих і 3 цуценят. Це були люди із обласного центру та з районів. Останній місяць, не знаю, чи зв'язано це з карантином, чи чим, в нас рекорд. Ми за тиждень віддали 6 собачок. Забрані з притулку собаки не були породистими або вишколеними. Були такі, як і всі підопічні закладу. В нас в основному всі дворянські породи, да, так що вони нічим не гірше тих породістих, так що беруть простих собак. Та підкинутих під ворота притулку тварин все ж більше, каже директор закладу. Привозять і підкидають в 2-3 рази більше. Оцього молодого собаку підкинули в минулу п'ятницю, каже Олег Кошовий. Привела сім'я собачку, ми їм відмовили. Ми беремо тільки на стерилізацію або таких собак, які потребують допомоги. Вони просто взяли і прив'язали біля ворот і пішли. Історію цього собаку поширили в інтернеті, і для нього вже знайшовся господар. Взяти тварину з притулку можуть не всі, каже директор. Є такі люди, які хочуть взяти на подарок там, ну, або на дачу. Таким людям ми відмовляємо категорично, тому що закінчується сезон, вони або бігають безпритульні, лишають їх там на дачах, або підкидають назад. Ми складаємо акт, всі паспортні дані вписуємо, контакти, і кожен місяць ми стараємося контролювати. Кожен місяць вони нам скидають відео, фото тих собачок, як вони утримуються, тобто, ну, ми все контролюємо. Волонтерка Валентина, яка на громадських засадах працює в притулку 14 років, каже, собак з притулку брати безпечно. Кожен рік стабільно ми їх прививаємо від сказу. А хворіють ці собаки, які привозять волонтери з битими машинами, десь підхватив кліща, а наші собаки вакциновані, так що все нас окей. З її слів, їжі 216 тваринам наразі вистачає. Оцей сухий корм закупив спецкомунтранс, і його вистачить на місяць. Так, да, вистачає. Ну, багато допомагають волонтери. Ну, дай Бог, щоб так воно було. Їм же не поясниш, що у нас карантин. Їсти вони хочуть кожен день. Директор притулку розповідає, під час карантину волонтерів та благодійників поменшало. До допомоги нашому притулку долучалися і студенти, і школярі, ну і різні бізнесмени. Так як зараз карантин в Україні, школи закриті, ну, відповідно, люди не приїжджають. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.